Богдан Борис уже рік навчається у Центрі науково-технічної творчості молоді «Політ». За цей час семикласник опанував важливі знання з робототехніки. Для фестивалю створив так званий маніпулятор. Купили много сервоприводов, купили плату Arduino, купили бредборд, блок питання достали з комп'ютера, купили два джойстика і все. А тут 5 сервомоторів, які в зависимості від положення вот этих джойстиков поворачиваются. Этот джойстик отвечает за вот эти два момента. Богдан виготовив модель разом з товаришем за два дні. Хлопці написали програму для керування пристроєм та зібрали конструкцію. На їх думку, якщо зробити збільшену копію такого маніпулятора, пристрій матиме великий потенціал та користь для поліпшення життя людини. Робота там, де не може працювати чоловік із-за опасності високої, на производстві, тому що він явно сильніше чоловіка. Ну і в атомних, електростанціях, допустим, щоб переміщати особо опасні вещества. Презентували свої доробки і студенти технічного університету. З використанням конструктора «Лего» молодь створила слонення. Деталі вже були готові, а для того, щоб робот почав рухатися, була розроблена програмна частина. Вони це роблять самі, прошивають в контролер робота програму і заставляють його робити ті чи інші функції. Він має пройти трохи вперед, взяти груз, підняти його. Трубит, но здесь достаточно шумно, может быть, не слышно. Вот. То есть решает простую транспортную задачу – перемещение, поднятие груза и транспортировка груза в какую-то исходную точку. Мы постарались создать проект интересный именно для детей, для маленьких детей и для школьников. Проведення подібних заходів дуже важливе, кажуть організатори. Це унікальна можливість залучити молодь до розвитку робототехніки. Современные дети, скорее всего, будут расти уже в новую эпоху, когда будет автоматизация производства, автоматизация тяжелого черного труда. И дети обязательно будут программировать и управлять роботами. Скоро. Это будет скоро, я думаю. И вот поэтому одно из крупных предприятий нашего города «Запорожсталь» поддержало нашу инициативу. Green Robot Fest – это очень такой хороший трендовый фестиваль. Он проходит в рамках социальных инициатив «Мы – это город». Если вы помните, этим летом у нас была открыта школа робототехники в рамках конкурса, который проходил на грант комбината «Запорожсталь». Вообще направление робототехники – это блок информационных технологий, который сейчас активно развивается, ну, и у нас в городе, и во всем мире. Да, на комбинате «Запорожсталь» ни одна стройка сейчас не сдается без системы автоматизации. На фестивалі діти презентували еко-робопроекти з конструкторів та інших матеріалів. Також відбулися змагання роботів. Перший роборейсинг, їзда по чорній лінії. Все буде залежати від того, як учасники настроять свого робота для скоростної їзди. Друга номінація – це робо-кегельринг. Учасники на скорость будут пытаться вытолкнуть кегли разного количества с определенного с круга. И робо-сумо, уже по названию можно догадаться, что это сумоисты. Два участника выталкивают друг друга за пределы ринга. У фестивалі взяли участь 83 дитини віком до 16 років та ще 16 викладачів. Кожен отримав подарунок, а переможці – цінні призи. Дмитро Злишевський, Станіслав Пічурін, Іван Дем'яненко, ТВ5.